Танець допомагає їй жити і рухатися вперед, попри війну, та підтримувати ментальне здоров'я дітей. А їх у неї 60, віком від 4 до 16 років. Усі вони разом складають ансамбль танцю «Веснянка». Юним танцівникам з Хмельницького аплодували стоячи в Туреччині, Болгарії, Польщі, Німеччині, Грузії і ще багато-багато інших міст і країн світу. Ці маленькі дипломати влаштовували концерти на підтримку Збройних сил України. На що здатен український народний танець у виконанні дітей війни? Про це ми сьогодні будемо говорити з художньою керівницею, головною балетмейстеркою ансамблю танцю «Веснянка» Валентиною Мензій. Валентина, я вітаю вас. Слава Україні! Усмішка чудова, героям слава! Ви зараз багато подорожуєте світом. Ви представляєте традиційне українське мистецтво танцю іноземцям. Скажіть, будь ласка, кому більше потрібні ці поїздки? Дітям вашого колективу чи глядачам в тих країнах? Я думаю, що ці поїздки потрібні нам усім. І перш за все, я думаю, що ці поїздки, таких колективів, як наш, потрібні Україні. Тому що ми до війни представляли наше мистецтво за кордоном. І нас вже знали як Україну, але зараз ви собі не уявляєте, наскільки популярнішим воно стало. І наскільки нас стали приймати по-іншому зараз. Хоча і раніше завжди публіка обожнювала український саме танець, для кожного фестивалю за кордоном є такою своєрідною родзинкою запросити колектив з України, будь-то дитячий колектив чи дорослий. Але саме зараз ми несемо, самі відчуваємо якусь таку місію за собою. Тобто ми несемо за собою цілу країну, ми представляємо цілу країну. І зараз це набагато потужніше. Ми представляємо свою культуру, свій танець, пісню, музику, костюм, таку, знаєте, свою національну ідентичність, тому що вона дійсно є відмінною від того сусіда, з яким нас завжди утотожнювали. От ви сказали, по-інакшому нас сприймають. В чому сила українського народного танцю? На що здатен український народний танець у виконанні дітей, які травмовані війною? Ще минулого року і позаминулого, коли ми вперше виїхали за кордон, перші наші глядачі за кордон, це були тоді українці, які тікали від війни. А далі це були вже люди, які живуть за кордоном. На той час це була Туреччина, потім це була Румунія. І перша людина, яка до мене підійшла за кулісами, це був кореспондент французького телебачення, який їздить по світу, знімає такі невеликі програми для... Здається, це була французьке представництво телекомпанії BBC. Він прибіг до мене за кулісами і каже, просто скажіть мені, він покликав перекладача, просто мені скажіть, як ці діти можуть посміхатися зараз. Він каже, я настільки захоплений, каже, перед вами було багато країн, тоді був фестиваль дитячий і було десь біля 10 країн. І каже, Україна мене захопила найбільше, ваші діти посміхаються. Я кажу, наші діти повинні посміхатися, вони артисти. Він каже, так, але від них іде така енергетика шалена. Каже, я просто шокований, тому що перед цим ми знімали дітей Донбасу. І каже про те, що стереотип дитини України зараз в Європі – це брудна, заплакана дитина. Це такий стереотип. Я кажу, ні, ні в якому разі. Ми на сцені, ми посміхаємося, ми в житті посміхаємося, ми проплакали десь місяць, і далі ми зібралися з силами, і ми зрозуміли, що ми маємо щось робити, ми маємо прославляти нашу державу. Він був настільки захоплений, у нього, ну, це був мужчина, але в нього в очах стояли сльози. Говорите, у мене мурашки. І далі те саме ми чули в Португалії минулого року. Нашими гідами, волонтерами, які працювали на фестивалі, була, як не дивно, служба ДСНС. Ну, в нашому розумінні це служба ДСНС. Це були такі кремезлі чоловіки, пожежники, які були поруч з кожним колективом. І вони мені десь на другий день сказали, ми захоплені вашими дітьми. Я кажу, чому? А він каже, цей чоловік, він каже, я просто дивлюся на ваших дітей і захоплююсь силою вашого духу.
Мені здається, що зараз от український народний танець, та танець наших предків, по-перше, опора та якась, а по-друге, спротив тій російській агресії і відчуття, що ти є українець в дітей. Абсолютно. Тому що, ну, по-перше, український танець несе нашу національну ідентичність. Ну, це такі високі слова. Але для мене наш танець – це наша душа. Тому що в нашому українському танці розкривається, напевно, код нашої нації. Це дух козаків, це однозначно, він із нас просто прелізе, він у наших хлопцях проявляється, коли наші хлопці в Дрездені зустріли, якийсь там був парад чомусь з російськими прапорами, який підтримував. Він був дуже маленький, але він супроводжувався поліцією, і в цей час ми були на екскурсії в Дрездені, ми їхали на фестиваль. І мої хлопці, в нас завжди з собою прапор український, вони вихопили прапори, не питаючись мене, побігли до того параду, кричали там «Слава Україні!». Минулого року в Туреччині у нас була така невеличка провокація. Тобто це не тільки овації стоячі, але також подолання якихось провокативних речей, які відбуваються за кордоном. Так, ми зустрічаємося з цим, і я налаштовую наших дітей на те, що ви маєте розуміти, ви маєте звикнути до того, що не всі люди, на жаль, за кордоном, не в усіх країнах підтримують Україну. Дуже багато з них, на жаль, досі не знає справжню ситуацію. Дуже багато нас запитують, ну що у вас, справді війна? Справді так, війна, ми пояснюємо так, вони нас просять, будь ласка, чи можете ви нам розповісти про вашу війну? Тому що ми з нашого телебачення не знаємо цієї картини, і коли ми показуємо фотографії, відео, в останній поїздці наш гід, дорослий мужчина, 30 років, плакав. Ось тому є, і наші діти стикаються не тільки з хорошим, не тільки з приємним. Вони є такими юними дипломатами, так, маленькими дипломатами, представниками культурної України, так, яка несе в Європу і в інші країни світу правду про те, що у нас відбувається. Так. Ви нещодавно буквально повернулися з Туреччини, ще натхнені тією поїздкою, і поки ви ще в тих емоціях, я би хотіла почути, що це була за поїздка і з якими враженнями ви повернулися. Ми є членами національної секції СІОВ України. СІОВ – це всесвітня організація фольклору. Цього року це був величезний дитячий фестиваль в Стамбулі, на якому було 13 країн, в тому числі Україна. Муніципалітет Стамбула зробив все можливе, щоб дітям було комфортно. Звичайно, зараз дуже популярно за кордоном, поруч біля мера завжди знаходяться українські діти, завжди прапор України. Тобто це є таким своєрідним авторитетом мати на фестивалі і підтримувати саме Україну. Знаєте, я дуже не люблю, коли нас починають там жаліти, чи якимось чином там, що ми бідні, чи ми там нещасні. Я таке не люблю. Ми завжди говоримо, що ми боремося за нашу незалежність зараз. Ми завжди дякуємо кожній країні, яка присутня на фестивалі, за підтримку України. Український танець «Гопак», який також є у вашому репертуарі. Він сягає своєю історією в козацьку добу, туди 16-18 століття. Він на зараз є одним із найпотужніших українських танців. Як його сприймають, особливо ці трюкові номери, іноземці? Ну, я завжди з впевненістю говорю про те, що це найяскравіший, англійське слово, таке прекрасне, favorite. Це фаворит українського танцю, звичайно, це гопак. Хлопці у цьому танці – це така собі презентація сили, мужності, всієї такої міці, духу козацького. Наші дівчата, наші жінки – це краса, це надзвичайна ніжність, душевність, це внутрішня сила. Оце остання наша поїздка – Стамбул, величезна сцена, це найбільша сцена Стамбула відкрита була. Амфітеатр, дуже багато людей, декілька тисяч людей. І у нас в кінці гопака, у нас є біс гопака,
звукорежисер виключає музику. Він не зрозумів, що там ще має бути музика. І весь фінал ми танцюємо акапельно. Зал, оця відкрита вся площа, вона просто шаленіла. Я би ще хотіла дізнатися у вас про ваш стан, стан вашої родини в перші місяці війни і про стан вашої великої родини, бо, наскільки я знаю, у колективі на той період перед початком війни було десь сотня взагалі танцівників, дітей. Мистецтво було поставлено на паузу. У вас багато дуже є за кордоном знайомих. Ви могли абсолютно вільно виїхати своїми трьома дітьми. Як були ці місяці для вас? Перший день, початок війни, так як і всі люди, ми з моїм чоловіком трошки прийшли до тями. Ми приїхали в зал, ми зібрали все, що можна було віднести на волонтерський простір. Ми досі співпрацюємо з волонтерським об'єднанням «Захист». Ми все занесли, що у нас було, що можна було, що тоді все везли. Всю воду в бутлях, всі там якісь банки. Я вже не пам'ятаю, ми везли все. Оце ми зробили. Далі, як дивно, але нам дзвонили деякі діти і питали, а сьогодні буде репетиція? Тобто вони настільки звикли до дисципліни, що не може такого бути, щоб не сталося, що нема репетиції. Я була в абсолютному нересурсі, я не розуміла, що відбувається. Я зрозуміла на початку війни, що я є не така сильна жінка, як я думала до того часу, тому що оце відчуття страху, воно в мені ожило. Це все-таки страх за власних дітей був такий. Але пройшло, я думаю, тиждень пройшов, і мені подзвонила мама однієї моєї дівчинки. Така вона ще не старша була, це десь середнього віку, клас шостий, і каже: «Валентина Миколаївна, нам треба щось робити». Я кажу: «Що таке?» Вона каже: «Моя дівчинка, вона просто сидить і плаче». Вона каже: «Я вас прошу, ви можете просто їх зібрати? Просто зібратися? Просто подивитися один на одного, не треба танцювати, нічого не треба. Просто, щоб вони, тому що всі її подруги, всі виїхали за кордон, вона залишилась одна». Я зрозуміла, що я повинна щось робити. Я сказала так. І буквально в цей день мені дзвонить, ми орендуємо цей прекрасний зал, дзвонить власник нашого приміщення і каже: «А ви знаєте, що у нас є підвальне приміщення, яке можна використовувати як сховище?» І ми зібралися. Це були не всі діти, тому що дійсно частина виїхала за кордон. Дійсно було таке, що нам сказали хтось із батьків: «А танцювати зараз не на часі, вибачте, але нас не буде». Я все прийняла, все зрозуміла. І ми почали такі невеличкі заняття, просто так, щоб зібратися. Просто якісь ми вправи робили, що-небудь. І вони ожили. Тому що перший раз вони були дуже мовчазні всі. І через декілька днів вони почали оживати, вони почали посміхатися, бо вони зустрічалися один з одним. Їм було важливо бачити один одного, а мені було важливо бачити їх. Ось. І я зрозуміла, з першого дня війни мені дійсно, у мене багато за кордоном друзів в багатьох країнах. Абсолютно всі наші друзі нам писали листи, нам писали по декілька раз: «Будь ласка, приїжджайте, будь ласка, ми зробимо все для вас». Це була настільки щира підтримка. І я зрозуміла, що я повинна щось зараз робити. Я повинна всіма силами постаратися цих дітей забрати від того, що відбувалося в нашому небі тоді, на той час. Тому що я бачила моїх дітей, які падали на підлогу і боялися, коли літак летів просто. У мене Софійка моя, в неї був такий стан. Ну, я думаю, це не тільки моя Софійка, вона просто падала на підлогу і починала кричати. І я вже в якийсь момент просто не могла на це дивитися. Відгукнувся президент турецького СІОФ, наш друг, і написав: «Валентина, вас готовий прийняти муніципалітет Ізміра». І ми поїхали на півтора місяці. Ми були в Туреччині і в Болгарії. Ми жили абсолютно безкоштовно. У вас в колективі є діти внутрішньопереміщених осіб? Чи є діти, батьки яких воюють? Чи є діти, на жаль, які втратили вже своїх батьків?
Наш колектив не відрізняється від інших таких колективів в Україні, тому що зараз кожен колектив має і таких батьків, і таких дітей. У нас є двоє дівчаток, які втратили батька. Я досі вклоняюся перед їхньою мамою. Коли ми були в Португалії, ми розповіли цю історію нашим ДСНСникам португальським. І ввечері мене покликали разом з цією дівчинкою. Прийшов пожежник, кремезний мужчина, красивий, в формі. І це була така історія, ця дівчинка, я, він проти нас. І він через перекладача сказав: я схиляю голову перед твоїм батьком. І він знімає шеврони і свої шеврони дарує цій дівчинці. Ось такі історії були. У нас є батьки, які служать, наші тати, які служать. У нас є мама, яка в перші дні війни втратила на фронті ногу. Ми перший наш благодійний концерт, це був на підтримку нашої мами Тетяни. Ось вона і досі служить, але вже в Хмельницькому. У нас є переселенці, дівчатка, і Дружківка, і Лисичанськ, і ті, які під обстрілами виїжджали. Дівчинка з Лисичанська, вона перший місяць майже не говорила, майже не посміхалася. І дякуючи тому, що вона три рази на тиждень приходила до нас в зал, вона трошки ожила, і зараз вона танцює. У нас діти-волонтери, і наші діти плели сітки, і наші діти допомагали, і досі у них є юніорські картки. І в нас був оголошений наш збір для брата мого чоловіка рідного, який на фронті, і ми бачимо 10 гривень, 20 гривень від наших діток, не від батьків, від дітей. Розумієте? Вони самі розуміють, що вони повинні допомагати всім, чим тільки можуть, не лише танцем. Я знаю, от, роблячи благодійні концерти за кордоном, ви закупили бандерпавери для наших захисників. Я би ще хотіла декілька слів буквально про вашу родину, тому що я знаю, що у вас там всі танцюють. Ви, чоловік і ваших троє діток. Ну, наша родина хореографічна насправді. Ми всі закохані в народний танець. Старша донька зараз працює в Національній філармонії балет «Терен». Середня наша Софійка теж танцює в веснянці. Іванко наш найменший, ну, йому Боженька дав, на мою думку, талант до танцю. Дійсно, він дуже талановитий в танці, він дуже енергетичний. Він, коли виходить на сцену, він живе сценою, і він отримав цього року стипендію обласної ради як дитина мистецтва. Чоловік теж танцівник. Він довгий час працював в славетному ансамблі нашому «Козаки Поділля». Він теж трюкач, він дуже хороший танцівник. Окрім того, що до вас ходять діти, до вас ще і ходять батьки цих дітей. Ви створили колектив, який має назву «Молодички». Як створилися «Молодички»? Танцюють діти, танцюють дорослі діти. І є мами, які колись самі танцювали. І вони прийшли до мене і сказали в якийсь момент: а давайте ми теж, а ми можемо теж ходити займатися. «Молодички» у нас існують вже десь біля 6 років. Але коли почалася війна, пройшов якийсь час, і, ви знаєте, я подивилася на тих своїх молодичок, які кожного дня зранку на роботі, а після обіду вони на волонтерському центрі «Захист». І я зрозуміла, що це берегині. Це берегині свого роду, це берегині нашого народу, нашої культури. І я вирішила перейменувати на ансамбль танцю «Берегиня». Ми танцюємо 2 рази на тиждень. Це надзвичайно надихає і мам, і їхніх дітей. Ну, і чоловіків. І батьки, вважаєш, теж ходили. Звичайно. До війни ходили ще й батьки. Так. Валі, я вам дуже дякую за розмову. Дякую за те, що ви зберігаєте українські народні традиції, український народний танець і за патріотичне виховання дітей. Дуже дякую. Дякую. Дякую вам. Мені дуже приємно, надзвичайно.